ефірі «Заман», 1 грудня, це 1008-й день анексії Криму. Сьогодні в ефірі. Україна запустила учбові ракети. Ракети підтвердили свої бойові характеристики і потрапили точно у ціль. Росія стягнула важке озброєння. Это, Ваня, оборонный комплекс нашего Крыма. Зірка серіалу «Інтерни» отримав паспорт ДНР. Служу Донецкой Народной Республике. Слава России! Неподалік від окупованого Криму завершився перший день ракетних стрільбищ. Це українські військові навчання. Українська сторона обіцяла не проводити випробування ракет в Керченській протоці, по якому проходить кордон між Україною і Росією. Це необхідність бути постійно готовими до повномасштабного вторгнення з боку нашого агресивного сусіда. Ракети підтвердили свої бойові характеристики і потрапили точно у ціль. Протягом багатьох років російська агентура та продажні керівники Міністерства оборони свідомо знищували систему протиповітряної оборони України. І для нас були дуже важливі ці випробування і ці навчання. Наразі реакції від Росії немає, хоча вони погрожували ракетним ударом буцімто у відповідь. Проте військові кораблі Чорноморського флоту Росії були стягнуті поблизу західного узбережжя окупованого Криму. А у мережі з'явилися відео переміщення на півострові великої кількості російської військової техніки. Зокрема, колона військового оснащення була зафіксована на мисі Тархан-Кут. Пусть теперь учения проводят, мы теперь спокойны. Это военное училище? Нет, Что? это, Ваня, оборонный комплекс нашего Крыма. Погрози Росії не завадять Україні провести дводенні навчання. Таку думку висловив речник Міноборони з питань АТО Андрій Лисенко. Україна – суверенна правова держава. Всі бойові навчання та випробування відбуваються в суворо плановому порядку. Все, що стосується міжнародних договорів та попереджень, Україна виконує у відповідності до цих норм. І все, що заплановано, буде обов'язково проведено. І ніхто не буде нам вказувати, що нам тут робити. Вісім днів голодування заради батьківщини. Кримсько-татарський активіст відмовився від їжі через те, що окупаційна влада Криму хоче депортувати його до Узбекистану. Наразі Недіма Халілова тимчасово вивезли до Краснодарського краю. Його висіляють з Криму через відсутність громадянства. Сам Халілов стверджує, що жив він в Криму з 1986 року і чомусь за весь цей час його ніхто не депортував. Він буде голодувати, як він сам каже, до смерті. Він вимагає надати йому документи про те, що він особа без громадянства, і вказати там його національність – кримський татарин. Друга вимога – повернути його на батьківщину в Крим. Якщо вимоги не виконують, він розпорядився поховати його поруч із батьком у місті Керчь. У меня больше нет сил и возможностей сопротивляться тому, что делает государство против меня. Это репрессии, натуральная репрессия, дискриминация именно по национальному признаку. Это продолжение политики геноцида. Я решил перейти голодовки сначала предварительный, 21 числа, 24 числа объявил голодовки только на воде и соли. Окупаційна влада Криму намагається позбутися одного з найактивніших адвокатів у справах кримських татар. 13 грудня у так званому суді Сімферополя відбудеться засідання щодо дозволу на допит Ніколая Полозова у якості свідка у справі Ільмі Умерова, якому закидають сепаратизм. Адвокат звернувся за підтримкою до російського адвокатського співтовариства. Полозов захищає права заступників голови Меджлісу Ільмі Умерова та Ахтема Чейгоза. Безусловно, это является элементом давления на меня, как на адвоката, осуществляющего профессиональную деятельность здесь, в Крыму, защищающего права и интересы крымских татар. Если это не инициатива частная следователя, а действительно имеется заказ из Москвы, то, скорее всего, суд в второй раз примет уже правильное решение.
Син ув'язненого в Росії українського журналіста Романа Сущенко записав відеозвернення. Хлопець просить звільнити батька, якого незаконно затримали у Москві за підозрою у нібито шпигунстві. ФСБ затримала журналіста Укрінформу Романа Сущенка 30 вересня у російській столиці. Тамтешні спецслужби закидають йому співробітництво з головним управлінням розвідки Міноборони України. Я обращаюсь ко всем, от кого это зависит. Украинский журналист Роман Сущенко, мой папа. Отпустите его ко мне домой, ко мне и маме. Україні ще довго не бачити скіфського золота. Навіть якщо країна виграє суд у Нідерландах, то самі експонати привезуть в Київ не скоро. У Міністерстві культури України сподіваються, що рішення буде на їхню користь, однак визнають, судова тяганина триватиме ще довго. 14 грудня окружний суд Амстердама має ухвалити рішення за позовом України проти музею Пірсона у столиці Нідерландів. Понад 5000 експонатів із 4 кримських музеїв у 2013 році вивезли на виставку «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» спершу до Німеччини, потім до Нідерландів. Під час анексії Криму Росією раритети перебували в Амстердамській галереї і залишаються там досі. Нідерланди, які не визнають анексії Криму, відмовилися повертати цінності в окупований Крим. Україна вимагає повернути їй музейні експонати, а окупаційна влада Криму наполягає, щоб золото повернули у кримські музеї. 14 грудня ми отримуємо рішення окружного суду. Не в залежності від того, яким воно буде, ми розуміємо всі, що це середина справи, що це не кінець нашого шляху. Бо і українська сторона, і сторона кримських музеїв абсолютно очевидно, що буде подано апеляційні скарги, що це продовжиться, справа продовжиться і спір не буде вирішено в грудні. На вирішення проблем переселенців гроші не виділяються. Про це заявили народні депутати України під час обговорення проблем вимушено переміщених осіб у Києві. За їхніми словами, в Україні немає покрокової стратегії. Депутати певні, необхідно забезпечити комфортне і рівноправне проживання переселенців на материковій Україні. Нужно знать то, что сегодня переселенцы не учтены при бюджетоформировании страны. В світі не існує прикладів позитивного вирішення таких викликів в короткостроковій перспективі. По-перше, в Україні відсутня державна стратегія щодо внутрішньо переміщених осіб, вимушених переселенців. Друге, як наслідок, в Україні відсутня державна політика щодо вимушених переселенців. Як наслідок, ми бачимо всередині уряду, як мінімум 2 міністерства притримуються протилежних позицій. Севастопольський дельфінарій залишився без кита білухи. Кита на прізвисько Василіса продали до Сочинського дельфінарію, бо в Криму не вистачає грошей на утримання. Василіса щодня з'їдає понад 25 кілограмів свіжої риби. Після окупації дельфінарій перевели на баланс так званого державного унітарного підприємства. За сезон колектив заробив понад 20 мільйонів рублів, однак керівництво отримало лише 2,5 мільйони. Цього критично не вистачає, адже щомісяця дельфінарій закупає понад 6 тонн свіжої риби та виплачує заробітну плату працівникам. Рыба самая разнообразная, как правило, высокосортная, даже красная, даже кальмары. Поэтому, конечно же, требуется очень много денег на это. Очень любила водолазить с водолазом. Водолазы жаловались. То есть идет подводный пылесос, и у Василисы шланг, который прицеплен, любимая игрушка. Она его воровала, вытягивала, маску с него снимала, ласты снимала. Практически за бесценок продали за 2,5 миллиона. Она стоит гораздо дороже, но у нас не было другого выхода из положения. Сталін живий. В Магадані осквернили пам'ятник жертвам політичних репресій. Невідомі червоною фарбою з балончика написали на монументі, що радянський вождь живий, і намалювали зірку. Російська поліція розпочала перевірку.
Зірка серіалу «Інтерни» російський актор Іван Охлобистін днями отримав паспорт громадянина непризнаної ДНР. Документ акторові вручав так званий очільник Донецької Народної Республіки Олександр Захарченко. Іван Охлобистін є затятим прихильником руського міра і анексії Крима. Служу Донецкой Народной Республике. Слава России! Я с восторгом приветствую русскую весну. И Донецкая Народная Республика на данный исторический момент – это оплот русского мира. Наразі це все. Більше дізнайтеся у Замані вже за 2 години. Залишайтеся з АТР. Гарного вечора.